Вітаю! У липні українці продали на 327 мільйонів доларів більше, ніж купили. За даними НБУ, громадяни України в минулому місяці купили у банків готівкою біля 500 мільйонів доларів, а продали понад 800 мільйонів доларів. З початку року громадяни продали банкам на 1 мільярд 800 тисяч доларів більше готівкової валюти, ніж купили, зазначає НБУ. Обсяг валютних депозитів в банках України в липні виріс на 2% – до майже 14 мільярдів доларів. Промфінбанк має намір піти з ринку. 15 вересня акціонери Промфінбанку розглянуть питання про припинення банківської діяльності фінустанови. Згідно з порядком зборів, акціонери розглянуть питання про припинення здійснення банківської діяльності банку без припинення юридичної особи, а також затвердять план припинення діяльності. Керівництво банку запевняє, що протягом 6 місяців банк повністю розрахується зі своїми клієнтами за зобов'язаннями і продовжить діяльність як фінансова компанія, основним напрямком якої буде кредитування. Промфінбанк заснований у 1997 році. Станом на 1 квітня за розміром активів Промфінбанк займав 73 місце за класифікацією НБУ серед 90 діючих банків. На сьогодні це все. До зустрічі наступного разу, а наприкінці, як завжди, курси валют.